Мої вітання, любі друзі, з вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Зверніть, будь ласка, увагу, що відбувається ось з даними листками. Якщо у вас така сама картина, у даному відео я вам розповім, що це таке, від чого це відбувається і як цього позбутися. Даний фікус зростав влітку, було дуже спекотно, була засуха земля і замалий горщик. Відповідно, у нього з'явилися ось такі наслідки на усіх листках доволі уже старих. Тобто це не молоді листки, молоді листки виростали нормальні, а потім з ними відбувалася ось така історія. Тобто по краях відбувалося підсихання листка. Це може бути і по периметру, але на фікусах це дуже часто саме по краях. Це дефіцит калію. Що необхідно робити у даному випадку? У даному випадку я беру ось такий препарат монокалію фосфат. Концентрація 1 грам на 1 літр води. І після двократного проливу, тобто з інтервалом 1 раз на тиждень, проливаємо даним розчином рослину, не змішуючи з будь-якими іншими добривами, і що в результаті ми отримаємо? Нові прирости. Після того, як дана рослина була пролита, уже повністю зелені, листова пластина, дивіться, здорова, тобто вона щільна, за рахунок того, що щільність цитоплазми збільшилася, за рахунок підвищеної концентрації калію, фосфору також достатньо, тобто ми посилили кореневу систему даної рослини. А уже потім, я думаю, десь за 2 місяці, можливо, десь за місяць, тобто бажано це робити в лютому, коли відбувається активна фаза росту, ми даний фікус будемо з вами обрізати для того, щоб позбутися взагалі ось цих пошкоджених листків, бо вони не відновляються. Рослина перекачує запаси калію із старих листків до молодих, і відповідно сюди не вже надходять поживні речовини, бо разом з калієм надходить вода у рослину, працює калієво-натрієвий насос. Немає калію, відповідно немає живлення ось найвіддаленіших точок росту листка, які найдалі від стовбура. Тому, власне, відбувається ось така історія. Використовуйте монокалію фосфат, можете для профілактики використовувати раз на місяць, частіше пересаджуйте ваші рослини і підживлюйте, аби вони мали ось такі гарні прирости.